Міська влада зупинила вирубку дерев у центральному парку Житомира. До міської ради звернулися люди, які живуть поруч з парком і невдоволені вирубкою зелених насаджень у місці відпочинку. Ну як, спочатку вони різали березу. Прийшли робітники і різали березу. От. Не звернула уваги, чому? Тому що ця береза була, ну якби, сухий ствол, а тільки верхушка була жива. От. Ну, вечором вже вийшли, дивимося, вже дуб цей лежить величезний. Звісно, люди почали возмущатися, що всі дерева, є там такі дерева в стороні клітки, там є взагалі живі дерева, от наподобіє оцього дерева. От. Там ну, таке от дерево, дуб стоїть такий, і він позначений красною краскою. Активісти обурені діяльністю комунальних служб. Вони кажуть, не можна вирубувати таку кількість дерев у центральному парку. Там, де в центрі міста, зелена зона, так, для наших дітей, там, де ми вигулюємо, самі прогулюємося, так, дихаємо чистим повітрям. Треба зрубати 95 дерев? Я думаю, що якщо буде виводи комісії, орлові фахівці напишуть 95, які представляють угрозу населенню, можуть упасти комусь на голову, то будемо зрубати 95. Представник Зеленбуду виправдовується. Комунальне підприємство лише виконує роботи згідно акту і каже, винні самі представники комісії, які визначали стан дерев. Ми виконавці робіт. І якщо на те пішло, нам дали акт і нам дали лист, і ми вже працюємо. Помилка в чому комісії була? Що комісія позначала дерева на зрізання і на зрізання омили, то вони взяли, позначили все однею краску. І от в результаті виходить, в акті записані одні дерева, а помічені більше дерев. І от через то така та сама. В свою чергу керівництво парку каже, вони і самі проти вирубки дерев, але це необхідно зробити задля безпеки відвідувачів. Після того, як зроблено заключення, що дерево аварійне, я зобов'язаний його удалити, тому що в випадку, якщо воно впаде і, не дай Бог, случиться нещасний случай, кого-то покалечиться, не дай Бог, уб'є, я буду нести уголовну відповідальність. На зібранні у парку не було представників екологічної комісії, тому вирішили наразі анулювати її акт та зупинити проведення робіт. Я пропоную вам, будь ласка, збирайте зараз комісію, проголосуйте, якщо можливо, якщо ніхто не буде заперечувати, зупинити дію цього акту, провести нове обстеження з представниками всіх можливих спеціалістів, з представниками громадськості, і тільки тоді, після обговорення, ми можемо приступати до яких би то не було робіт.